Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. День Соборності України. Коли відзначаємо традиції знакового свята та його історія? Сьогодні тема нашої прес-конференції, а говорити будемо разом з нашими гостями. Я рада вітати у нашому прес-центрі голова Дніпровського товариства політв'язнів і репресованих Іван Ремлюга, заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко та президент обласної федерації козацького бойового мистецтва «Спас» Геннадій Поляков. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Отже, почнемо з історії свята, які були початки ідеї соборності. Будь ласка, хто розпочне? Ну, споконвіки український народ мріяв про те, щоб жити в одній державі. Але так сталося життя нашої нації, що вона завжди була роздріблена, і на землях, де жили українці, панували інші держави. І після Першої світової війни сталася така нагода, коли утворилася Українська Народна Республіка. Це Надніпрянська Україна, яка була під окупована Російською імперією. А одночасно розпалася Австро-Угорщина, і землі, які входили до складу Австро-Угорщини, це Галичина, Закарпатська Україна і Румунська Україна, вони утворили Західноукраїнську Народну Республіку. І була велика тяга до об'єднання цих двох держав, тому що вся інтелігенція, всі люди, які прагнули до об'єднання, завжди ставили це порядок денний. Треба було створити свою єдину державу на всіх українських землях. І так вийшло, що в процесі війни з Росією з одного боку УНР вела, а з іншого боку Українська Народна Республіка вела війну з Польщею, але в цей час все одно вони вирішили об'єднатися. І трудовий конгрес Української Західноукраїнської Республіки прийняв рішення про те, що треба офіційно підписати акт злуки з Українською Народною Республікою. І вже 1 грудня 1918 року у вагоні на станції Фастів був підписаний так званий «Передступний договір», де було визначено всі ті теми, які близькі, які треба було закріпити в цьому договорі. А 3 грудня вже 1919 року Національна Рада Української Народної Республіки прийняла і ухвалила акт злуки з Українською Народною Республікою. І залишалося підписати цей акт злуки вже у Києві. І в Києві 22 січня 1919 року в урочистій обстановці, де були вишикувані військові частини, де була відправлена служба церковна в Софіївському храмі, а потім і на площі, за наявності великої кількості людей, за наявності великої кількості прапорів українських національних, було проведено урочисто на це дійство про підписання акта злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Цей акт злуки зберігається в наших зараз музеях, в історичному музеї в Києві, і там проголошено про те, що навіки з'єдналися воєдино всі українські землі, і тепер віднині постає єдина одна Українська Народна Республіка, а Західна Українська Республіка перетворилася в Західну область. Ну, це тривало, на жаль, короткочасно. Далі, може, мої колеги зможуть продовжити цю розмову. Я трохи доповню. Моя от ключова думка така, знаєте, що ідея української соборності, вона от відродилася з великого українського горя і з великих українських проблем. Тобто в 18 столітті Україна втратила свою міжнародну суб'єктність, українські землі втратили державність, але спогади про цю державність, вони ще залишалися на початок 19 століття. Тобто ми бачимо, що і в наполеонівські війни українці намагалися використати прихід
смерть Наполеона як спосіб відновити свою принаймні автономію, і намагалися відродити козацькі полки і так далі. Але на середину 19 століття, тобто вже чітко утвердилася Австрійська імперія на теренах західноукраїнських, Російська імперія на теренах Надніпрянщини. І з чого виникла от наприкінці 19 століття оця ідея до об'єднання двох частин України, розділених в рамках імперії? Вона виникла після Валуївського циркуляру, коли було заборонено на Надніпрянщині друк українською мовою книжок. Ну і відповідно потрібно було десь друкувати ці книжки. Де їх друкували? Їх друкували в найближчому там Львові, бо в Австрійській імперії цих заборон не існувало. От. І, власне, от з 60-х років інтенсифікуються такі контакти, перш за все, української інтелігенції по обидва боки імперського переділу, вже Австро-Угорщини і Російської імперії. От. І другий момент, який зблизив українців, тобто якщо Валуївський циркуляр і мовні обмеження зблизили інтелігенцію, зблизили освічених українців, то що зблизило українців, ну, в пересічних, скажімо так, звичайних людей, то це була Перша світова війна. Вибачте, що українці з Полтавщини, українці з Чернігівщини, українці з Катеринославщини, вони опинилися на теренах Галичини в статусі окупантів, але навіть окупант змушений якось комунікувати з окупованим, і для цього окупанта в лавах російської імперської армії стало зрозуміло, що війна ця є братовбивча. Тобто, що по суті окупували своїх братів, і спілкуються однією мовою, і, власне, ці контакти між народом в широкому розумінні, між пересічними людьми, вони інтенсифікувалися дуже от таким великим горем братовбивчого Першою світовою війною. От. Ну і що хочеться сказати, що, власне, ідея соборності от в 1919 році, після підписання акту з Луки, навіть після затвердження його трудовим конгресом, вона ще довго виборювала собі право на життя. Тобто, дивіться, в рамках Української революції були, ну, скажімо так, зради із боку західноукраїнської сторони і з боку надніпрянської сторони. Тобто сам акт Злуки передбачав, що об'єднання збройних сил і об'єднання державних апаратів відбудеться після установчих зборів. От. Це велика проблема, тобто відтермінували от процес створення єдиного командування збройних сил. Відповідно, українська Галицька армія 6 листопада 1919 року підписала сепаратний мирний договір з Денікіним і здала денікінцям Київ, і значить, вважала, що має на це право, бо об'єднання війська не відбулося. Те саме можна сказати про Варшавський договір зі сторони Надніпрянщини, коли Симон Петлюра погодився на те, що західноукраїнські терени відійдуть до Польщі. Тобто ця ідея, вона ще викристалізовувалася. От. І такий новий сплеск там відродження ідеї соборності, він пов'язаний з 1939 роком, коли у місті Хуст от відсвяткували День соборності 22 січня, був 30-тисячний мітинг. Для Закарпаття це дуже багато, тобто в спогадах мемуаристи пишуть, що це
це була вражаюча така кількість людей, яку до цього ніхто не бачив. От, і що цікаво, в 1946 році Закарпаття було приєднано до складу УРСР саме 22 січня. Я не знаю, як радянська система там прошляпала оцю дату сакральну для українців. Це була така якась помилка, ну, фатальна, але дуже важливо, що от, ну, для закарпатців це знаково. От. І українська еміграція, варто сказати, що українська армія в екзилі, вона відзначала День державності, правда, не День соборності, це називався День державності, 22 січня, весь час свого перебування в еміграції. Тобто ми бачимо журнали там 1959 року з Торонто, там ми бачимо журнали з Монреаля 60-х років, коли кожен рік там українська діаспора відзначає День державності. Ну і через діаспору оця от тяглість, вона дійшла до 90-го року, коли 21 січня утворився легендарний там живий міст Львів, Івано-Франківськ, Київ, в якому взяли участь там до 3 мільйонів українців. От. Тобто якось так. Дякую. Так, хто продовжує? Я додам небагато. Хочеться сказати, що той процес, до якого йшла Україна, тривалий час до 1919 року. Він в 19-му році нібито офіційно був розпочатий, але, на мій погляд, він не завершений донині, тому що протягом всієї історії нашої країни нас намагаються розділити, намагаються показати відмінності. І навіть досі можна чути, а там в них на Західній Україні, а там у нас, або тут у нас на Східній. І, на мій погляд, зараз якраз той час, коли, ну, настав той час, коли нам насправді треба об'єднатися не тільки де-юра, да, або політично, а це об'єднання повинно відбутись державотворницько і, головне, в розумі, в душі кожного українця. Тому що закінчився той час, коли нам було що ділити, коли там українці мірялись, не знаю, якимись своїми досягненнями, здобутками, хтось горами, хтось морем, хтось річками і так далі. І от на сьогодні насправді настав той час, коли цю дату варто пам'ятати, варто використовувати її ідеологічно для того, щоб показати, що Україна все ж таки є єдиною, соборною, непохитною і могутньою, такою, яка вона є насправді. Якщо можна додати, то я хотів би сказати, що от за радянської України, коли фактично землі були теж об'єднані в одну державу, в одну республіку, ну, але політична ситуація була така, що українська нація не була панівною на своїй землі, тоді це свято взагалі не відзначалося, про нього ніхто не знав. Я, наприклад, вчився в школі в 60-х роках, і про це не говорилося. Вже коли пішла національний визвольний рух в 80-90-х роках, і от ми перші рухівці провели цей ланцюг єднання зі Львова через Івано-Франківськ до Києва, де зібралося близько 3 мільйонів людей. Це було таким потужним поштовхом для відродження от української національної ідеї і української єдності. І зараз на порядку денному все одно, це правильно сказав Геннадій, стоїть питання нашої соборності, оскільки завдяки от недружнім діям наших північних сусідів нас тепер відторгнуто Крим, частина Донбасу, і Україна знову залишається не єдиною державою. І зараз мало того, що в нас ще немає єдності всередині держави, ми ще територіально розділені. І стоїть питання про те, про повернення наших земель. Тому українці продовжують боротьбу за свою соборність. Ми завдячуємо тим воїнам, які відстоюють нашу незалежність зараз на передовій. А це свято, воно традиційно вже з 90-х років відмічається в нашій державі. А в 99-му році указом президента було визначено, що це є державницьке свято. На жаль, в 2012-2014 році тодішній президент Янукович відмінив це свято, його не відзначалося на державному рівні, але ми, українські активісти, продовжили його відзначати. І у нас в місті, раніше ми робили єднання через міст,
який центральний міст, лівий і правий берег, це було символічне єднання. А коли вже нас у 2017 році побудували пам'ятник на могилі воїнів Української Народної Республіки, які тут загинули при звільненні Катеринослава 1 січня 1919 року, 14 чоловік в одній братській могилі, на тій могилі був поставлений хрест, і з тих пір ми відзначаємо цей пам'ятний день біля цього козацького хреста, віддаючи шану тим воїнам, які боролися за українську державу. Варто ще додати, що всі ці змагання наші за нашу державу, вони завжди проходили трагічно, і багато людей загинули, тому от якраз вшанування пам'яті тих людей, які боролися за Україну, це є обов'язком наших поколінь, а також треба дбати про виховання молодого покоління, яке повинне пам'ятати тих героїв, які боролися за Україну. Так, будь ласка, запитання. Можна ще більше, щоб розповіли про традиції святкування цього дня? Так, будь ласка. Саме от ми почули, що живий ланцюг, як він зараз, чи будуть, можливо, його проводити або у нашому місті, або десь на теренах України, як це взагалі відбувається, традиції святкування Дня Соборності України? В останні роки після перемоги Революції Гідності ми проводили два рази такі потужні марші від Алеї Героїв до того пам'ятного Христа, проходили ходою пам'ятною, багато людей збиралося. На даний час, в зв'язку з цим таким карантином, коли не можна збиратися великими натовпами, то от наше товариство політв'язнів репресованих організовує на завтра, це на 11 годину, біля Козацького Христа, буде невеличкий мітинг, присвячений пам'яті тих героїв, які загинули, звільняючи Катеринослава. А також буде покладання квітів, а потім там поспіваємо трошки таких стрілецьких пісень, козацьких пісень, і таким чином вшануємо пам'ять героїв, загиблих за Україну. Тому що те місто таке сакральне, там дійсно ті 14 чоловік, які звільняли Катеринослав від більшовицько-махновських банд. До речі, я хотів би сказати, що нас багато є борців за Україну, але я ставлюся з великою пересторогою до таких особистостей, як Махно, тому що завдяки оцьому нашому атаманству, коли люди не підтримували державу, а боролися тільки за свої власні інтереси або за свої якісь не зовсім приземлені ідеї, українська держава не відбулася у 1917-21 роках. І от наше товариство, воно започаткувало таку серію видань про під назвою «Борці за незалежність України Січеславщина», тобто за тих людей, які боролися з комуністичним режимом на теренах Січеславщини, і відповідно вони мріяли про те, що була нарешті українська держава. Вона відбулася, тепер ми повинні її шанувати і всяко розбудовувати і обороняти, і віддавати шану тим людям, які за неї боролися. Дякуємо. Скажіть, будь ласка. Я хотіла додати, в нас в музеї ми перенесли відзначення Дня Соборності в формат онлайн. Тобто, наразі в музеї діє жорсткий карантин. Традиційно ми проводимо тематичні екскурсії. В нас вони відбудуться в ефірі, в прямому ефірі на сторінці в Фейсбуці. Власне, буде проводити таку лекцію і невелику, і супроводжуючи презентаційними матеріалами. Людина, яка якраз локалізувала ось це поховання, Тетяна Цемлякова, завідувачка відділу історії України 1917-45 років. Тобто, я думаю, що на Дніпропетровщині це людина, яка одна з найбільш обізнаних з історією революції, тобто її послухати вкрай цікаво. Так, будь ласка, можливо, ще додати. Кожного року ми проводимо різноманітні флешмоби, акції до Дня Соборності. Я би, напевно, хотів зараз звернутися до освітян, тому що зараз практично вся освіта перейшла в режим онлайн. І є можливість достукатись до кожної дитини, тому я закликаю всіх завтра згадати про
цей день нагадати все ж таки кожній дитині про те, хто ми є, в якій країні ми живемо, і головне наголосити на тому, що Україна є соборною єдиною країною. Дякую вам, дякую за прес-конференцію. Сьогодні проговорили про День Соборності України, коли відзначаємо історію цього свята та традиції. Розповідали нам голова Дніпровського товариства політв'язнів і репресованих Іван Дремлюга, заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко та президент обласної федерації козацького бойового мистецтва «Спас» Геннадій Поляков. Ще раз дякуємо вам за прес-конференцію. Дякую. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.